Заступник Олега Ляшка з економічних питань та народний депутат Віктор Галасюк зустрівся у Харкові з колективом заводу «Турбоатом» та на власні очі побачив, яку продукцію виробляє завод. За словами політика, причиною його візиту стало те, що напередодні міністр економіки підтримав підписання меморандуму на 500 мільйонів доларів із китайською компанією щодо постачання турбін на Дністровську ГАЕС. Галасюк називає такий крок злиттям економічних інтересів країни і закликає владу дати держзамовлення своїм підприємствам. 500 мільйонів доларів – це 5 років роботи Харківського «Турбоатому», на якому працює 3,5 тисячі талановитих високофахових українців. «Турбоатом» – це перлина української промисловості та економіки. Це повна дурня і це державний злочин надавати державні замовлення іноземним компаніям, коли в Україні є власний виробник такої продукції. Віктор Галасюк впевнений, для економічного зростання країни необхідно підтримувати власні виробництва та заводи, а не віддавати замовлення іноземним виробникам. З метою відродження та підтримки українських промисловців депутати радикальної партії розробили та нині добиваються ухвалення у другому читанні законопроекту «Купуй українське, плати українцям». Він дозволить на системній основі надавати перевагу саме українській продукції на державних закупівлях. Ми з Олегом Ляшком і командою радикальної партії зробимо все, щоб продукцію на Дністровську ГАЕС постачав саме український виробник. Підтримка українського виробника – пріоритетне замовлення українським заводам, зарплату українцям, податки до українського бюджету. Попри те, що «Турбоатом» має замовників як на території України, так і у інших країнах світу, нині завод завантажений не 100%, говорить перший заступник гендиректора Олексій Черкаський. Ми, як український производитель, звісно, заінтересовані в такому законі, тому що кожен заказ наших українських заказчиков, это «Укргидроэнерго», это НЕК «Энергатом», конечно же, должен оставаться в Украине. Хорошее лоббирование нашей экономики должно быть. Представники радикальної партії Ляшка запевнили, що закон, який вони розробили, і вся програма промислового проекту «Реформ» сприятиме розвитку вітчизняної промисловості і підприємств.